Добрий день. Доброй ночи. А что вы тут стоите? Ну, и зупинили мене. Кто вас зупинил? Ну, палки махнули, я зупинився. Якою палкою махнув? Полосатою своєю. Не, не махав я. Як це не махав? Махнули. Так, короче, пасажир, дайте, дивіться, у нас сьогодні Новий рік, не хватає на шампанське. Багато? Ну, гривень 100. І можна буде поїхати? Та, звісно, давайте. Що, візьмете? Та, звісно, а хто не бере? Серйозно? Класний вопрос. У вас там тут все в порядку? Да, ніхто нічого. Ні, ніхто не пив, всі трезні. Ніби якийсь запах є. Полтинник хвата? Ще полтинничок, давай. Ще полтинничок? Тут двадцятка. Ну 70, нема більше. Та пошукаємо в пасажирі, може є. Є двадцятка чи тридцятка? Нема, та нема. Пропили вже все. Блін, ну 70 нормально буде. А у вас все в порядку? Та ні, не пили, нормально. У вас є документи? Є, да. А пасажирів? Пасажирів не знаю. А можете показати документи? У нас сьогодні в ГАІ Новий рік. Ну, 70 гривень нормально буде, чого? А що я начальнику скажу? Ну, більше не було. А що я начальнику скажу, ГАІ? Ну, на сьогодні Новий рік, закінчились гроші, на шампанське не вистачає. Дівчат поздравить, давайте. Давайте, давайте. Якийсь укурений. По полтинничку давайте. Він п'яний, мені кажеться. Да. Вони ж нічого не грали. То два. А де ваш жетон? На видному місці. Щось вас шатає. Ви нічого не вживали, ну вийдіть з машини. Де, двері не дергайте. Вийдіть з машини для перевірки. Вийдіть з машини для перевірки. Успокойся, ти, блін, неадекват, блядь. Вийдіть з машини для перевірки. Все, ми поїхали. Яке поїхали? Можна їхати? Ні, не можна. А чого? Таке, а у вас документи, пред'явіть. Дали взятку, заснято на відеорегістратор. Все. Та це неправда. Вам кабзда буде, тюрма. Ні-ні-ні. Не точно? Ви щось вживали? Водій. Інспектор. А ви случайно не це? Не вживали? Не це, а ви щось вживали. Ви п'яний, водій. А де ваш жетон? Водій, ви в стані алкогольного сп'яніння. Вирвайте камеру, інспектор. Де ваш жетон? Камеру приберіть. Не вирвайте камеру. Не вирвайте камеру. Я забороняю себе знімати. Я забороняю себе знімати. Дивіться, як люди дивляться. На чому законі? Які свідки? Люди, зараз викличу слідчу оперативну. Я один свідки, я бачу двійник. Дабл свідки. Не поняв. Так, деньги, верни назад, козел. Як ви розмовляєте з громадянами? Товариш інспектор. Я працівник міліції, зараз послужу. Машину не поцарапай мені, слышиш, ти в оборотні в погонах. Так. А де погони? Погони де? Чуєш? А де погони? Продав. Пропив. Ну мені зараз дають цього полковника, треба якось замочити це діло. Ну хватить, 70 гривень йди мочи. Які 70 гривень? Так, верніть гроші, бо оперативну групу. Давай визивай, звезуй. Визиваємося, що оперативно. Треба обмити це діло. Інспектор, вертаєте гроші чи 102 дзвоним? 102 дзвоним. Дзвоним? А що я скажу начальнику Васильковського дає? Це ваші поставні ходять з вами чи що? Це не поставні, це люди, які пройшли побачити. Ви можете перевірити по судовим справам, ми там не присутствували. Але теж якісь, ви у вас... Я забороняю себе знімати. У вас п'яні якісь. Я забороняю, приберіть камеру. Ви на службі, ви не можете забороняти. От і все. Ручку не смикай, чуєш ти, блін. Оборотні. Видіть, Коля сказав. Коля, він машину шатає. Ну, пошли, що дамо їм пізділені, блядь, пошли. Доігрався, блядь, оборотні. Погнали. Куда? Куда? А ви руки заберись! Руки заберись! Інспектор, ви що, неадекватний чи що? Інспектор! Видіть! На капот! Коля, дзвони 102! Я знімаю, добре. Да. Я знімаю! Я забороняю себе! Фамілію, номер значка запишіть! Де у вас значок, інспектор? Посвідчення! Старший прапорщик! Службове посвідчення! Старший прапорщик! Я забороняю себе знімати! Куда iPhone 10? Куда телефон забрали, інспектор? Все, пацани! Інспектор!